Очевидно, бо в Польсе сон венкши перспективы, лепшая эдукация, приятная атмосфера, близко нам культура. Репатриация не есть така трудна, в Польсе знайдете помощь и спарче. Вшрод поляков кружила така информация, але подъенче децизии было трудно. Такий курс, який об'єнче організує Всполнота Польські, бардзо би нам вштеди помогу. Не бойтеся приїхати до Польщі, тут почуєтеся як вдома. Трудності в порозуміванні ще по приїзді то до Польщі. Може, можливості науки язика, які стверджує Всполнота Польська, в рамах курсу сон бардзо потрібне. Скрунца окрес адаптації попрепровадзе до Польски. Польска є для вас і ваших дітей шансом на лепше життя. Мяв такі об'яви, але вшистко виясняло мені то на місці. Можете довідіти о тим вчешні на курсі Спільноти Польської. Спільнота Польська запікується вами так, як нами. В Польщі то є інакше, ніж було в Казахстані. Для того варто повідомити для осіб о можливостях затруднення в Польщі при приїзді до Польщі. Курс «Спільноти Польської» дає те можливості, а то дуже у відповіді. Мяв таку інформацію, які гміни помагаємо репатріантам, де могли би ми замешкати. Но ежелі б ми мяли таку інформацію вчешні в Казахстані, то мені було б дуже ватфій. На курсах «Всполноти Польської» є така інформація. На курсі «Всполноти Польської» довідеться, що чекає вас в Польщі.